Пірова перемога консерваторів у Великій Британії. Партія прем'єра Терези Мей виграла парламентські вибори, проте втратила більшість у найвищому органі законодавчої влади. Здобутих мандатів для цього не вистачило, тому Об'єднане Королівство отримало так званий підвішений парламент, тобто поки що невідомо, хто формуватиме уряд. На це відреагував ринок. Курс фунта різко знизився майже на 2%. Лідер лейбористів Джеремі Корбін навіть закликав Мей піти у відставку. Натомість прем'єр пообіцяла британцям стабільність. Загалом активність виборців сягнула 69%. Це максимальний показник від 97-го року.